дня вона в придбанні автомобіля швидкої допомоги, ні автомобіля пожежного. Нам прийшлося з партнерами Тернопільського представництва ЮНЕСКО самотужки вирішувати ці питання, дякуючи приватному підприємству «Добрий Самарянин», яке допомогло придбати ці автомобілі. Дякую представникам ЮНЕСКО, що змогли нам відшукати такі автомобілі за кордоном. Один був з Німеччини, один з Польщі. І вони через свою організацію безкоштовно розмитили і сьогодні передали нам ці автомобілі.